Один день домовитися з реєстратором, вибрати дату і прийти до себе на весілля – так описав процедуру міністр юстиції Павло Петренко. Пілотний проєкт з експрес-реєстрації шлюбу вже втілюють у 6 містах України. Як це роблять на Донеччині і чи трапляються труднощі у молодят переселенців, дізнавалася Ганна Котихова. Сергій і Тетяна виїхали з непідконтрольної території до Маріуполя побратися. Мурашки, похоже. Всього хорошого. Щастя. Молодята кажуть, зважилися, бо дізналися про пілотний проект експрес-реєстрації шлюбів. Разом з ними одружили ще 6 пар з окупованих міст. Появилась дуже хороший шанс. Не ожидайте ніяких преград, ми просто вирішили скріпити в один прекрасний цей день. Вот. Ми раді, що є такий проект. І советуємо, желаємо всім, щоб вони поучаствовали в цьому проєкті. Ну и просто всем совет да любовь, всем, кто соберется, но кого, кто еще не знает. Они теперь знают о нас. Будет сюрприз у нас. Ну, а родители знают самое главное. Вітала молодят 7-річна донька Віра. Счастья, здоровья, чтоб меня любили, чтоб они всегда любили друг друга. На Донеччині шлюб можна укласти швидко лише в Маріуполі. Треба, розповідають юристи, звернутися або до міського палацу культури, або до будь-якого з радців. Наречені самі вибирають дату і можуть одружитися навіть у день звернення. Для переселенців є знижки. Во-первых, у нас буде льготна категорія. Це якраз ліца внутрішні переселенці. Це ті, хто к нам приїдуть з неконтролюваної території. І якщо це експрес-регістрація брака без каких-либо дополнительных пожеланий, она будет стоить столько же, сколько и стоила от 300 гривен. Негайно шлюб можно укласти також у Києві, Одесі, Львові, Херсоні та Сєвєродонецьку. Із Донецької області Ганна Котихова, Дмитро Прокопенко. Новини на Першому.